«Матуся у відриві», два мультфільми, а ще про Донбас після війни. Вітаю! В ефірі програма «Кінозала» і наш традиційний короткий огляд фільмів, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка до 11 листопада включно. Події кінофільму «Атлантида» розгортаються у 2025 році на Донбасі. Рік тому закінчилася війна. Сергій бачив її на власні очі і досі не може забути. Завод буде закрито на реконструкцію. Я тебе просив. Чоловік працює на металургійному заводі. Регіон став непридатним для життя. Природа забруднена настільки, що шкодить здоров'ю людини. Робота більшості людей, які тут залишились, спрямована на подолання наслідків війни. Ну, у вас і робота. Не повіриш. Вчилась на археолога. Можна сказати, працюю майже по професії. Ніби свою історію відхопуєш. Драма «Атлантида». Переможець конкурсу «Горизонти» 76-го Венеціанського кінофестивалю. Автор сценарію та режисер Валентин Васянович каже, що ставив собі за мету передати емоції людей, які бачили війну, а не розказати якусь історію. Саме тому у кадрі з'являються виключно непрофесійні актори. Так у фільмі ви можете побачити колишнього розвідника, а тепер волонтера Андрія Ремарчука, парамедика Людмилу Білеку, а також добровольця Василя Антоняка. Це має свій початок і має свій кінець. Потрапивши на ковчег, від всесвітньої повені врятувалися не тільки відомі нам тварини, але й два фантастичних види. Малюки Фанні та Лея належать саме до них. Подорож на ковчезі триває уже довгих 150 днів. Харчів стає все менше, а суші так і не видно. На початку було нелегко. 147 днів не бачити суші. Оце що? Це вчорашненьке. А оце? А це смаженики зі вчорашнім. Саме тому Фанні та Лея наважуються на відчайдушний вчинок. На плоту вони вирушають у пошуках довгожданої землі. І тут на них чекає багато пригод та знайомство з новим, небаченим до цього світом. Головне, чого навчила нас подорож на ковчегу, це... Ніколи не лоскотати бегемотів. Ні, Дейв. Подорож навчила нас, що травоїдні та хижаки можуть жити дружно. Сімейний пригодницький мультфільм «Упс, пригоди тривають» не є дослівним переказом біблійної історії. У 2015 році вийшла перша його частина, і тоді головною проблемою звірів було потрапити на ковчег. Над продовженням мультфільму працювала та ж творча команда. За її словами, головною метою цієї анімаційної стрічки є навчити дітей виходити із кризових ситуацій та показати, що навіть катастрофа вселенського масштабу не є приводом для того, щоб сидіти, склавши руки. Також маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на перегляд мультфільму «Володар драконів». Його показ триває у кінотеатрі імені Шевченка. Поділ неба. Рай для драконів. Підемо туди. Там буде безпечно. Як ти туди дістанешся? Я маю крила взагалі. Отож, на вас чекає знайомство із хлопчиком-сиротою на ім'я Бен та його найкращим другом – сріблястим драконом Лунгом. Зі світу міфів та легенд головні герої потрапляють до нашого урбаністичного сьогодення. Уявляєте, які пригоди чекають їх попереду? Вони мають пройти шлях за картою корабельного щура, на якому зустрінуть безліч дивовижних чарівних істот. Усі люди обманюють і брешуть! І ти брешеш! Ти не вершник драконів! Це що? Мої штани. Сила духу, самовідданість та доброта допоможуть подолати усі перешкоди
та зберегти найцінніше – дружбу. Тобі треба оце? Ти була наче ти! Лови! Їм точно гаплик. Так. Володар драконів. Життя Айріс налагоджене та щасливе. Вона має високооплачувану роботу телепродюсера, розкішне житло на околицях Амстердаму, і от-от у неї та коханого Пітера має народитися дитина. У Айріс було ідеальне життя. Або їй так здавалося. Ти впевнена, що ця дитина моя? Та одразу після пологів Пітер повідомляє її, що дитину він не хотів і взагалі у нього є інша кохана жінка. Мати Айріс, замість того, щоб допомогти їй з немовлям, також зникає так само швидко, як і чоловік. Зазвичай Айріс звикла запивати стрес алкоголем. Так було і цього разу, однак згодом жінка наважилась на кардинальні дії. Самотня мати – це не моє. Мій план був не такий. Та іноді все складається інакше. Серденько, він повернеться, а тобі треба просто розважитися. Клас, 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 клас. Комедійна драма «Матуся у відриві» знята за одноіменною книгою Дафни Декерс. Колишня фотомодель згодом стала актрисою, потім телеведучою та журналісткою, а з 2013 року ще й пише книги з порадами для молодих матусь. Давай за кохання. «Матуся у відриві». Також у кінотеатрі імені Шевченка триває показ картини «Відьми». Це чергова екранізація відомої книги британця Роальда Дала, що побачила світ у 1983 році. Я приготувала кімнату, мамину спальню. Аби ж вона й досі була з нами. Бабуся була сильною і чуйною жінкою. І мало-помалу таки розвіяла мій смуток. Маленький хлопчик втратив обох батьків. Він переїздить жити до бабусі у штат Алабама. І там часто на їх очі потрапляють гламурні жінки, які насправді є відьмами. Аби не втрапити у халепу, бабуся приймає рішення поїхати на курорт на море. Відьми. Вони існують і ненавидять дітей. Добрий день. Що було б? Як би миші влаштували нашестя на готелі. Я викликав би мисливця. Ви чуєте? Фін малих почфар би знищив. Та треба ж такому трапитися. Саме у цей момент на тому ж курорті верховна відьма збирає коліжанок зі всього світу, аби втілити у життя підступні плани. Чим закінчиться ця історія, сповнена магії, чудес та пригод? Дізнаєтесь, завітавши на сеанси. Байдуже, хто ти? Чи який ти на вигляд, доки тебе люблять? Сподіваюся, ви не ховаєте ніякого гризуна? Наприклад, полівку? Мишу? Угу. З якого дива я б ховала гризуна? На цьому у нас все, тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр імені Шевченка. Найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду.